Бійці 44-ї окремої артилерійської бригади повернулися додому після служби. Вони були призвані під час першої хвилі мобілізації. Відслужили рік, тепер повертаються до своїх родин на період демобілізації. Бойові дії у зоні антитерористичної операції в демобілізованих воїнів 44-ї окремої артилерійської бригади позаду. Поки що вони радіють рідній землі та зустрічі з сім'ями. Прибули ми з Пісків, ми стояли там, під Дебальцево, робили коридор. Ну, доїхали нормально, без пригод. Своя рідна земля, які емоції, раді, довольні, що все благополучно скінчилось. Ну, по крайній мере, в даний момент, поки для нас це було, там же ж хлопці ще осталось. Що такого, що? Що ви далі плануєте залишатися? Так, я далі планую на контракт підписувати. Там буде видно. Спочатку віддихнемо трошечки, місяць-другий, а потім далі до хлопців. Тяжкий був період, бо, кажуть, жінка, дитина маленька вдома. Скучав то трішки, але це мені допомогло пережити то все і вернутися живим, щасливим додому. З 44-ї окремої артилерійської бригади демобілізували 19 бійців. Усі повернулися додому. 19 чоловік наших військовослужбовців, які вертаються з зони АТО, з зони бойових дій, які були призвані по першій хвилі мобілізації і, відповідно, будуть демобілізовані в найближчі дні. У підрозділах 44-ї артилерійської бригади служили бійці з різних областей України. Дехто планує знову повернутися до служби після відпочинку.